вечір. Ефірі ток-шоу «Мир чи війна». В студії з вами протягом наступних двох ефірних годин. Юрій Бібі, Катерина Лисенко. Починаємо. Президент 2.0 – це перезавантаження чи рахунок? І тоді на чию користь? 2 роки президента Зеленського. Що обіцяв, а що виконав 6-й президент України? Про що говорив президент України на своїй прес-конференції? Кінець епохи бідності, припинення війни на Донбасі, обіцяні посадки і куди ми рухатимемось в найближчі 3 роки. Про все це ми говоримо далі. Я рада вітати гостей нашої студії. Сьогодні з нами Євгенія Кравчук, народний депутат «Слуга народу», Олена Мошенець, народний депутат «Слуга народу», Наталія Королевська, Нестор Шуфрич, опозиційна платформа «За життя» та Ярослав Железняк, «Голос». Олексій Ростович, радник керівника Офісу президента. Вітання вам, добрий вечір. Олексій Мустафін, журналіст. Добрий вечір вам. Валентин Латких, експерт громадської організації «Слово і діло». Вітання вам. Добрий вечір. Безумовно, куди без наших глядачів весь цей час протягом нашої програми вони постійно з нами в режимі онлайн. Зараз по вікнах вони з'являться. Добрий вечір. Дякую, що ви сьогодні з нами. Нагадую ще раз вкотре, якщо у вас виникне запитання до будь-якого з учасників нашого ефіру, будь ласка, звертайтесь до нашої редакції, і ви матимете змогу щось запитати, або як тільки у вас виникне бажання щось сказати в ефір, будь ласка, у вас також ця можливість є. Дякую ще раз, що ви з нами, це зафіксували, рухаємось. 2 роки тому відбулася інаугурація президента України Володимира Зеленського, і всі, не лише в Україні, називали це феноменом свого роду, тому що президент Зеленський отримав надзвичайний кредит довіри, і обіцянки були наполеонівські, можна так сказати, тому що вони були гучні, вони були яскраві, і ми їх зараз пам'ятаємо по цитатам. Про все це ми будемо говорити протягом сьогоднішнього ефіру, але спочатку давайте нагадаємо нашим глядачам, як ішов Зеленський до влади і чим підкупив у хорошому сенсі слова виборців. Володимир Зеленський – 6-й і наймолодший президент України. Кумир мільйонів, шоумен і комік, вчитель і простий українець, який спочатку стає видуманим президентом у серіалі. Наприкінці 2018-го в ефірі телебачення заявляє, хоче стати главою держави по-справжньому. Це нове лице. Я ніколи не був в політиці. Я прийшов із чистого бізнесу, бізнесу телевізії і кіно. Я думаю, що люди мене дуже добре знають і дуже чувствують. І то, о чому я говорю, вони розуміють, що у мене не було до цього аж обіцянки і потім звинувачень. З плакатів та роликів талановитий шоумен і кандидат у президенти обіцяє побудувати нову успішну Україну без корупції. І з кожною заявою Зеленського на екрані його рейтинги стрімко летять угору. 21 квітня вибір тільки один. Минуле чи майбутнє? Успіх вчителя Голобородько артист майже повністю повторює у реальному житті. Свої голоси за Зеленського, який жодного дня не займався політикою, віддають рекордні 73% українців. Протягом свого життя я намагався робити все, щоб українці посміхались. Це я відчував так серцем. Це була не тільки моя робота. Правда, це була моя місія. Наступні 5 років я зроблю все, українці, щоб ви не плакали. Одна з головних передвиборчих обіцянок Зеленського – привести в політику нові обличчя. У списках «Слуги народу» зовсім нові для політики люди. Українці довіряють майбутнє фотографам, бодібілдерам, артистам, продюсерам та маркетологам. Парламентські вибори стають ще одним тріумфом за команди. Зовсім зеленим депутатам дістається рекордна кількість крісел у парламенті, з'являється монобільшість. Своїм найпершим завданням президент називає припинення війни на Донбасі. А парламент включає турборежим. Головними цілями стають зняття недоторканності з депутатів, судова реформа та ринок землі.
Ось такий він був шлях до влади Володимира Зеленського, абсолютно позасистемного політика, так? І от він в своїй промові ще з трибуни Верховної Ради сказав про те, що я робив все можливе для того, аби люди сміялися. І я зроблю все можливе для того, аби ви не плакали. Але були сльози щастя, так? Люди плакали, коли, наприклад, поверталися українські полонені. Це було у вересні, так, здається, 19-го року, потім в грудні. Хтось сміявся, хтось плакав, наприклад, коли були гучні там вечірки, наприклад, у Миколи Тищенка, інші скандали. Ми їх тут можемо згадувати безліч раз, насправді. Але були різні емоції, так? Минуло 2 роки. Давайте в режимі бліц, будь ласка, зараз вас попросимо примітизувати запитання. Зрештою, що більше хорошого чи більше поганого було за оці 2 роки? Пане Ярославе, давайте з вас почнемо. У мене немає відповіді. Пан Зеленський настільки багато заклав очікувань, що поки що, якщо ми дивимося на реальне життя, вони не справдились. Він говорив, що буде боротися з корупцією, але ми досі залишаємося на 117-му місці серед країн по рівню сприйняття корупції. Да. Для розуміння, там 180 країн. Якщо ми говоримо про інвестиції, то вони, на жаль, втікають. І за минулий рік у нас втекло 800 мільйонів інвестицій. І влада розповідає про коронавірус, але я нагадаю, що він не тільки в Україні. Якщо ми говоримо про заробітні плати, так, вона зросла, але давайте згадаємо, що інфляція зросла, і долар у нас був, коли він прийшов 25,5, а зараз майже 28. Коли ми говоримо про обіцянки, знаєте, я з міста Маріуполя, я відкрив ті обіцянки, які пан Зеленський, вже президент, давав на інвестиційному форумі в Маріуполі. Про те, що жоден силовик, а тим більше органи, не будуть тиснути на бізнес. Це неправда і поки не справдилось. Про те, що дуже швидко проведуть судову реформу. На жаль, за рівнем забезпечення прав власності ми на 72-му місці з чимось країнами. І зараз опитування і всіх бізнес-асоціацій, європейської, американської, українських бізнес-асоціацій, вони говорять 66% відповіді, що перша проблема для розвитку економіки – це відсутність нормальних судів. Якщо ми говоримо про забезпечення безпеки життя, найкращий приклад – це боротьба з коронавірусом. Слухайте, у нас через рік коронавірус, у нас досі санітари таскають балони на 3-й поверх лікарень. Банально через те, що ми не закупили достатні кисневі станції. Це залишається проблема, і це визнають урядовці. Ми досі маємо проблему з вакцинацією. Окей, 2,2% населення, пробачте, ми з ким конкуруємо? З Угандою, Руандою, з Сієра-Леоном, Замбією. Великий спектр проблем. Тому поки що пройшло 2 роки, але вже це не той період, коли можна говорити про обіцянки. Треба говорити про реалізацію, результати. Проміжні, не проміжні. Але я б дуже хотів би, знаєте, щоб коли ми згадуємо про ці 2 роки, було б чим пишатися. На жаль, у мене немає зараз відповіді, чим справді я можу характеризувати, от, щоб зробив класно, добре, здійснив ці мрії. І останнє, ви знаєте, є таке чудове відео, багато, напевно, українців пригадають, коли на початку своєї кар'єри пан Зеленський останній раз вийшов на сцену «Ліга сміху», якщо не помиляюсь, він справді тоді позиціонував себе не як урядовця, а як простого хлопця, такий, як всі самі, лише з шоу-бізнеса. І тоді справді були великі надії. У мене теж. Поки що. Я не можу сказати, що за 2 роки мої надії справдилися. Окей. Давайте так, щоб була опозиція і влада. Знаєте, так, пані Євгенія? 2 роки тому я написала пост, фактично повторила фразу Олега Покручка, це відомий соціальний психолог. І він тоді сказав, що ніколи так погано в Україні не жилося, як при майбутньому президентові Зеленському. Що ми бачили 2 роки оцієї постійної критики, буде зрада, там в нормандському форматі зрада, тут все пропало. Всі ці, знаєте, лякалки не справдились. І якщо ми говоримо про 2 роки, що відбулося? Електоральна революція. І давайте хай люди будуть оцінювати. І ми бачимо, що за підтримкою довіри, рейтингів, Володимир Зеленський точно так само би виграв зараз, як він виграв 2 роки тому. Я зараз говорю саме про нього, як лідера команди, як людини, як політик, якому найбільше довіряють в Україні.
Ось її відповідь. Чи все ми встигли зробити за 2 роки? Та ні, звичайно. Ну, ми підрахували 28% обіцянок з програми. І, до речі, президент Зеленський дуже і дуже уважно відноситься до кожного пункту програми. І повірте, в нього це є на столі, і точно він відповідально, знаєте, слідкує за кожним рядком. Тому я вірю, що от коли ми тоді були і слухали президента його, ну, ще тоді по телевізору, ми ще не були народними депутатами, і ми, до речі, журналісти, не бодібілдери, там, не минулого. Ну, важиш, є серед фракції, так, але тим не менше, фотографи є. Я точно так само йому вірю зараз, як вірила тоді, коли він виступав з трибуни Верховної Ради. Окей, зрозуміло. Пані Наталя. Напевно, що до вас більше таких соціальних питань, чи стали люди жити краще, бо якщо там подивитися на середню зарплату, вона там трошки там на 2000 гривень зросла, у пенсіонерів фактично нічого не змінилося. Субсидії у нас, якщо там 19-й рік було 55 мільярдів, зараз там 36, тобто урізали. Соціальна сфера, як у нас відчуває себе ці 2 роки? Добрий вечір. Ну, во-первых, точно хочется сказать, что 2 года назад мы все очень хотели бы успеха Владимира Зеленского. И я, и Нестор, мы шли и голосовали за Владимира Зеленского во втором туре, потому что хорошо понимали, получится у него, получится у Украины. У нас была реальная возможность и объединить страну, и дать людям такую веру, надежду, какую-то уверенность в завтрашнем дне. Потому что действительно пришел абсолютно новый, несистемный, незаангажированный в политике человек. Мы долго сейчас можем спорить, получилось за 2 года что-то, либо не получилось. Но вы правильно поставили вопрос. А вот стали ли жить люди лучше? Вот для меня всегда критерии оценки жизни людей – это не статистические данные, которые мы можем долго обсуждать и рассказывать, на сколько процентов, где поменялась ситуация. А это холодильник человека. И вот стал ли набор продуктов в холодильнике человека за последние 2 года качественнее, больше и доступнее для человека? Ну, я думаю, ответ абсолютно очевиден – нет. Стали ли расходы человека на свою собственную жизнь, на его досуг, на его возможности больше, либо нет? Да нет, конечно, потому что сегодня больше 60% его дохода составляет его платежка. И те долги по жилищно-коммунальным услугам, которые мы видим, мы также хорошо понимаем, что это просто провал тарифной политики в Украине. А то, что касается, вы знаете, минимальных пенсий, заработных плат, но о средней заработной плате говорить в априори некорректно, потому что взять заработную плату недавно уволенного Коболева и сложить ее заработной платой обычного врача, у нас получится средняя зарплата 2 миллиона гривен. А в реальности люди сегодня выживают в большинстве случаев по первому тарифному разряду минимальной заработной платы. И, вы знаете, вот хорошо поработали «Слуги народа», они сделали... Я увидела у депутата в страничках Facebook топ-10 перемог Владимира Зеленского за 2 года. И вот они здесь очень правильно так все написали. Ну, например, легализация азартных игр. Ну, очень социальная программа. Нам обещали 1 миллиард гривен дохода в бюджет. Пока я, правда, не понимаю, в чьих карманах эти миллиарды осели, потому что доход бюджета совершенно не изменился. Открытие рынку земли. Мы тоже прекрасно понимаем, новая коррупционная направляющая. Потом вот топ-досяжение – это народовладдя через референдум. Ну, закон-то подписан. Но когда мы требовали, и вся социология показывала, что люди просили именно по земле провести референдум, это было бы и честно, и правильно, то этого побоялись сделать. Но особенно мне нравится, вы знаете, за децентрализацию вид Евросоюзу. Вот я считала, что у нас должна быть наша украинская децентрализация, которая бы действительно позволила бы людям сегодня у себя на местах получить дополнительные возможности. А у нас очередное, знаете, желание жить в потемкинских деревнях Евросоюзу, до НАТО, но при этом, к сожалению, ничего не создать для своих людей. Поэтому, знаете, отрицательный результат – это тоже результат. У него есть сегодня время провести хорошую работу над ошибками, сделать выводы и реально подготовиться к следующим 3 годам своего управления. Зрозуміло. Если они будут. Да. Пані Машинець, даю, є контраргументи на те, що прозвучало від Наталії Юріївни? Звичайно. Звичайно, мені так само хочеться, щоб за 2 роки Зеленський показав той результат, які, як мінімум, не змогли показати до цього за 30 років. Да? От нам всім хочеться, щоб зараз Володимир Зеленський зробив те, що системні, досвідчені,
найкрутіші політики, економісти, червоні директори в минулому не змогли зробити. І головне, на мій погляд, що він із неможливого перетворив в можливості те, про що ми раніше не мріяли. Перше – це ця несистемність, да, яка вилилась в електоральну революцію. Друге – це прозорість. От ринок азартних ігор, про який каже пані Наталія, ну, вибачте, будь ласка, я думаю, що кожен глядач розуміє, що він існував і до цього. І лише Зеленський намагається зараз зробити цей ринок прозорим завдяки законодавству. І за деякий час ми побачимо це реальну, точніше, монетизацію, перетворення в реальні кошти до державного бюджету цієї реформи. То може краще було боротися з тіньовим ринком? Почекайте, спиртова галузь, бурштин. Це все тіньові ринки, які раніше були розподілені, які раніше кришувались. І будь-який глядач, який відноситься до тієї чи іншої сфери, він прекрасно розуміє, про що йде мова і де ті гроші сиділи. Ми зараз намагаємося витягнути їх з тих карманів окремих людей, які звикли заробляти на Україні, повернути їх до державного бюджету і перерозподілити на соціальні, справжні соціальні потреби. Другий момент – соціалка. Добре, не беремо середню заробітну плату, тому що дійсно це як середня температура по лікарні. Але мінімальна заробітна плата зросла, і кожен це знає. Зросла мінімальна заробітна плата, зростають відрахування до пенсійного фонду, зростає пенсія. Подобається це чи не подобається, але пенсіонери відчувають зростання. Правда? Можливо, в когось... Ні одного ще пенсіонера не бачила. А я знаю таких пенсіонерів, я можу зростання, вам... Поки що депутати тільки відчувають зростання. В когось це дійсно, можливо, там збільшення на 100 гривень, а в когось це більш суттєве збільшення, але збільшення є. І повірте, зараз пенсіонери, навіть хто не отримав перерахування, вони всі цікавляться, вони знають, вони йдуть, у кого є така можливість, ця ситуація виправляється. Медицина. Запитайте у лікарів. Знаєте, не було би щастя, нещастя з коронавірусом допомогло і звернуло увагу просто на те, що відбувалося в цій сфері. Я не знаю, про що говорили політики раніше, але достатньо було стикнутися з коронавірусом, щоб побачити, що ми не маємо ані лабораторій, ми не маємо ані нормальних обладнаних інфекційних відділень. Виявляється, в нас немає кисню, виявляється, ми взагалі ні до чого не готові. Це Зеленський, можливо, в цьому винуватий? Всі країни ні, були не готові. Але Зеленський цю ситуацію виправляє, і він не відмовляється від цього. Курс гривні. Можемо говорити, що завгодно. Падіння економіки, страшна ситуація. Гривня залишається стабільною. Боротьба з олігархатом. Думаю, що для простих людей це найбільш головне. Олігархат – це люди, які звикли доїти, видоювати цю країну за рахунок близькості до влади. Більше такого ніколи не буде. І боротьба з колективними олігархами, те, що зараз показує Зеленський, це реальна можливість в майбутньому від цього відхреститися і почати жити нормальним життям. Ці гроші повинні бути в бюджеті. Цінність людини – це цінність кожного громадянина, а не цінність окремих олігархів, які жили в цій країні. Тому я бачу лише плюси. Я розумію, що багато ще можливостей для того, щоб виправити. 2 роки – це менше половини. І я впевнена, що через 5 років, коли ми тут з вами зустрінемось, ми будемо це все обговорювати набагато серйозніше, ґрунтовніше, і цього всього буде більше. Да, Нестор Іванович, що можете сказати з приводу таких здобутків, про які сказали щойно представники «Слуг народу»? Ну, ви бачите, я знову в маскі. Це ж ваша традиція. Да, это, к сожалению, это моя традиция. Я бы очень хотел, мне надоело в маске ходить, я скажу откровенно. Но я хожу в ней, потому что сегодня, год спустя после пандемии, когда мы видели, как люди умирают в Италии, Испании, Франции, Великобритании, у нас никто не умирал, слава богу. У нас был у нас было там в день 120-130 больных, а там уже были тысячи и были погибшие, много погибших. Не успевали хоронить там, где были большая концентрация и густонаселенные пункты. Но правда в Италии потом оказалось, что средняя смертность 86,5 лет. Средний показатель смертности, конечно, это плохо, что люди умирают. И мы были из 222 стран мира. Показатель 186, по-моему. А сегодня мы 17. То есть в то время, когда другие страны преодолели основной барьер, когда у них провакцинировалось 30-40 и более процентов населения, у нас 2,5. Даже меньше, 2,2. Там 2,3 с натяжкой.
И даже то, что вчера этот доктор, которого Украина в ужасе после вчерашнего назначения Ляшка, человек, который при трех министрах завалил эту работу, он отвечал, он сначала в 2015 году уничтожил систему эпидемиологического контроля, он за это отвечал, он был в комиссии, так полностью провалил, ровно год назад пугал украинцев, не ходите в парки, а потом сказал, это было для психологического эффекта, когда все говорили, что надо ходить в парки, надо дышать, соблюдая при этом дистанцию. И, к сожалению, вот это и есть результат. Но справедливости ради, когда мы голосовали, в том числе, и, как Наталья правильно сказала, во втором туре я, в первом туре я голосовал за Бойко Юрия Анатольевича, вместе с Натальей, пандемии не было. Поэтому, ну, как бы, нечего. Он не обещал побороть коронавирус, когда избирался президентом. Но вот я внимательно смотрю эти топ-10 побед, но это, честно говоря, это явка с повинной. Мы сначала подумали, что это какой-то фейк. Но если вы так себя оцениваете, то это явка с повинной. Запуск великого будівництва, но это еще будет запуск большой коррупции. Очень большой коррупции. И это будет последний скандал, который в итоге вас накроет и похоронит. Я бы не хотел, чтобы этого было, потому что я разочаровываюсь в вашей команде, так же, как и вся Украина. Мы бы нашли, чем заняться. Слава Богу, у нас есть кусок жизни за спиной. Мы действительно верили, поверили, что вы принесете что-то новое. Прожиточный минимум до 2189 гривен, а при этом минимальная пенсия 1769 гривен. Никогда прожиточный минимум, минимальная пенсия у нас не была меньше прожиточного минимума. Что же вы делаете? И даже этот прожиточный минимум на 50% меньше, чем был в 2013 году, когда за этот сектор отвечала в том числе и Наталья Юрьевна. Старт диджитализации. На холодильник это сильно повлияло. В квартирах стало теплее, а холодильники стали вкуснее. И дешевле, самое главное. Стоп выводанию коштей в офшоры. Но это вызывает смех. Но это смеются все, кто это читает. Легализация азартных игр. Да. Вот это вы сделали. На уши в условиях пандемии поставили всю Верховную Раду, голосовали несколько месяцев, чтобы только ввести казино. И еще мы расскажем рано или поздно, кто за этим всем стоял, кто это лоббировал и что кто за это получил. Скажите мне, люди стали богаче, потому что начали работать в Украине казино? От этого поднялось благосостояние людей? В открытии рынку земли вы себе не представляете, какой ящик Пандоры вы открыли. И уже есть первые последствия. Людей еще до 1 июля уже начали грабить. Народовладие через референдум. Наталья Юрьевна чудесно охарактеризовала эту вашу инициативу. Попробуй собери этот референдум. Но под нашим давлением хоть какой-то закон был принят. Ипотека под 7, то кредиты 5-7-9. Ну, ставку рефинансирования подняли в Нацбанке. Да, при этом вы поднимаете ставку рефинансирования, а чтобы получить этот кредит, это надо год собирать бумаги. И получили их там мизерное количество людей. За децентрализацию и Евросоюз, это вообще не понимаю, что это такое. Ну просто даже это перевести не могу, ни на какой язык. Украина у клубе 6 найближчих партнерів НАТО у світі. Ну в клубе 95-го квартала это я понимаю. А что такое в клубе 6 стран, близких к НАТО? Ну, уважайте себя. Уважайте себя, потому что в НАТО нас никто не видит в ближайшие 30 лет, и они откровенно об этом говорят. При этом тарифы поднялись в гривневом эквиваленте, ну, правда, приват, это корректно будет говорить, ну, 1,5-2 раза. Потому что остальное поднятие было раньше. Я пытаюсь найти реальный позитив, и с большим трудом нашел. Вернулись моряки. Это то, что Петя устроил нам вот эту провокацию в Керченском проливе. Вернули. Да, это были прямые переговоры, они дали результат. Парижский саммит. Это был успех. Парижский саммит, это был реальный успех. И тогда рейтинг Зеленского не 73%, когда голосовали против Порошенко. А прямой президентский рейтинг, мы от этого были очень удивлены, 71%. Сегодня, если я не ошибаюсь, 24 или 25. 30. Сколько? В першому турі. 30 в першому турі, а в другому турі з будь-яким кандидатом він виграє. 30 нет. Ну, вдвічі більше. Нет, еще кандидатов нет. Ви з ким соревнуєтесь? З тими, які були 2 роки тому. Так, а зачем? Ви що думаєте, що будуть ті ж самі? Хотите, я вам приведу один пример. З тим, що буде 10 років. Тут еще до виборів. Я приведу один хрестоматийный пример. Кандидатов будет. Как вы думаете, какой был рейтинг Януковича, когда он убежал со страны?
Вот здесь. Понад 30%. 33-34%. А знаете, який рейтинг оппозиции был, когда Янукович втік? Ну, я, во-первых, не перебивал. Я понимаю, что тут у нас и словом, и делом, или как его там... И мечом, и ралом. У нас зараз, насправді, на зараз буде коротка реклама. Всі незалежні експерти за цю команду. Пане Несторе, так, 10 секунд, бо мусимо піти на рекламу, чи потім продовжити, обирайте. Падіння рейтингу в 3 рази – це оцінка людей 2 годам. Продовжимо одразу після реклами, повернемось і матимемо слово всі учасники ефіру, будь ласка. Вечір всім ще раз. Прямий ефір. Телеканал НТН. Ток-шоу «Мир чи війна». Дякуємо, що ви з нами. Це абсолютно правильний вибір. Продовжуємо говорити про 2 роки президентства Володимира Зеленського. Пане Олексію, Олексій Арестович, скажіть, будь ласка, за ці 2 роки вам зараз найбільше, що можете виділити з того, що вдалося зробити, на перспективу, що зараз ви бачите в динаміці, виходить зробити в контексті прогресу, так? І що не вдалося зробити? Що було задекларовано, але, на жаль, в силу тих чи інших обставин зробити не вдалося. Ну, дивіться, перше, що зробив президент Зеленський, це безпрецедентно за 30 років, я вважаю, він запропонував ідею центризму. Тобто він намагається бути президентом всіх українців. Не частини України, як часто бувало до цього, а всієї України. Чи вдається – це питання, але намагається. Друге, у нас багато недоліків у команди. Я можу критикувати нас краще, ніж хто би то ні було, як і колеги, тому що ми бачимо це знутрі. Але Зеленський ж не був ніколи професійним політиком. Звісно, що ти не обіцяєш багато, тому що коли це обіцяєш, ти ж не KPI себе виставляєш. Ти просто прагнеш щиро це зробити. Що ми бачимо по прес-конференції Зеленського вчора? Що ми бачимо людину, яка дійсно хоче змінити щось для народу і зробити щось для країни. А що саме він хоче зробити? Часто густо так от кажуть... про те, що вдалося, не вдалося, порівнюючи, що нібито ми отримали ідеальну країну, в якій все було класно, а ми взяли і все, скажімо так, іспортили. У мене враження, я метафору вам дам, у мене враження, що ми отримали літак, який літить, горить, з 4 двигунів не працює 3, один кашляє, по нам ще стріляють додатково, внутрі розбрат, і ми маємо тут що, зробити з нього першокласний лайнер за 2 роки? Так не буває. Якщо б навіть ковіду не було, я думаю, щоб результати були кращі, але оскільки ми отримали ковід, ну, вибиратися з цієї ситуації, це взагалі важкувато. Ковід, війна, це 2 фактори, які вбивають будь-які прагнення. Тим не менш, головний вектор перебудови тіньового суспільства, тіньової політики, тіньової економіки на відкрите суспільство, відкриту економіку, він зберігається, є наміром президента і засвідчила вчора це прес-конференція. І навіть така специфічна штука, як рішення РНБО, показує те, що я кажу. Перше, що не працює решта системи, що доводиться застосовувати заходи, які їх, скажімо так, нестандартні, м'яко кажучи, нестандартні. А друге, що... Ну, намір цих напрямів. Розумієте, що відбулося? Цього мало хто помітив. Я хотів би це зазначити, я закінчу. На мій погляд, президент Зеленський зробив вже такі кроки, що він зайшов за черту, за межу. Тобто він наражається вже на фізичну небезпеку, зважаючи на деякі рішення РНБО. Розумієте? Себе, родини, родичів, батьків. І навіть якщо він ще 8 років буде президентом, потім це скінчиться колись. Він зробив речі, які не пробачають ті люди, проти яких він виступає, як ззовні України, так і внутрі, так і внутрі України, всередині. Ну і для кого він це робить? Це хайп? Це спроба сподобатися чи як? Це людина наражається на фізичну небезпеку, тому що він прагне цього, він хоче щось зробити. Я не скажу, що він камікадзе, але я бачу, що він хоче щось зробити для країни і для людей. І це головне. Тобто це найуспішніший трек зараз? Це головне, що він робить, зрештою. А щодо оцінки людей, ну, на будь-які рейтинги можна подивитися з різних боків. Я от спеціально подивився зараз у президента Порошенка в 16-му році, за 2 роки президентства, був рейтинг 17,5. Зараз, за різними даними, 25-30.
за різними даними. Жодного президента України не було, який б зберіг такий рейтинг в таких обставинах, а це безпрецедентні обставини, до речі, після 2 років президентства. Війна, ковід і так далі. Про все, що ми казали. Є шалений спротив старої системи, і я не кажу це про конкретних політиків. Я не хотів би так ставити беседу. Це спротив кожному з нас, бо українець хоче, і щоб не було корупції, хоче, щоб брат-прокурор порішав випадку чого одразу негайно одним дзвінком. Це ми, все ми такі. Ми стара система, яка сопротивляється. Вона є в кожної людині. Можна бути старим політиком, але прагнути змін. Можна бути молодою людиною і вже корумпованою внутрішньо, тобто морально корумпованою. І оцінку роздає народ. Якщо пане Луці, от ви зараз згадали, так, у нас рейтингом... ми просто ми можемо показати соціологію, оцінки, тому так. Що так, вона в унісон до ваших слів. Це дані групи рейтинг, які опублікували до 2-ї річниці інаугурації Зеленського. І протягом 10 років людям щомісяця задавали просте питання, як вони вважають, чи у правильному напрямку рухається наша країна. Дивіться, квітень 19-го. Абсолютно нечуваний підйом настроїв в суспільстві. Вперше за 10 років більшість українців сказали, що країна рухається в у вірному напрямку 52%. Ще раз підкреслюю, це за останні 10 років такий сплеск. Подивіться зараз на цю графіку. Тобто, беззаперечно, люди... Вище навіть за 14-й рік. Після Революції Гідності. Беззаперечно, люди це, ну, напевно, ми не знаємо, пов'язали з перемогою Зеленського. В будь-якому разі це відбулося саме у цей час. Потім ми бачимо, що все пішло абсолютно в зворотньому напрямку, звернулося до минулого. Чому так відбулося? Чому ви зупинились на січні 21-го року, коли ну, зараз травень, і ну, за усіма даними соціології, зараз оцей тренд, він там і довіри, і рейтингу, він іде вверх. Це різні цифри. Це для ілюстрації. Це просто там, так, щоб так, зрозуміти, вони, бо так цей висідний тренд чуть дуже вгору. За останнім часом пішли вгору. Ми можемо поставити питання, у кого з президентів на 2-му році... Це, до речі, неправильно, тому що от найвище, там перше, бачите, 2 рази січень показаний. Це останні цифри, це на січень, це якраз зараз. Ну, зараз у якого, травень, у якого президента на 2-му році каденції в Україні зростав рейтинг? А, це правда, до речі. Але після чого він почав зростати цей рейтинг? Після рішення СНБО. Абсолютно правильно. Народ відчуває, що трапляється і куди вектор, розумієте? Да. І це найголовніше. Коротку ремарку. Просто, ну, пан Арестович, коли перераховує... Вже по другому колу ми пішли, чи ні? Я дуже коротку. Те, що ми почули, от просто із добутки, що президент має намір, президент визначився, і президент обрав вектор. Слухайте, ну це декларація. Декларація класна про наміри, це класно було... Було взяв ноту і спальшевіл. Я би так було, класно було б декларацію почути від кандидата на будь-яку посаду, в даному випадку від кандидата президента. Слухайте, ну він 2 роки вже при владі. Ну, я б хотів би результати чути, а не наміри. Де Притула не балотувався в мери? В Україні лишилися? Давайте, ну, при чому тут Притула, якщо ми говоримо про Зеленського? Пане Олексій, і... Так я не зрозумів, при чому тут одне до іншого. При чому тут Зеленське, то не зрозумів. Я вас прошу, ну давайте не сваріться. Я вас будь ласка, пан Олексій завершує, і пан Валентин має реплік. Я все сказав, насправді. Я не бачу декларації, я бачу конкретні дії, які здійснюються. Просто, ну... Є певний рівень висловлювання. Якщо ринутись зараз всі ці холодильники, я при всій повазі, пані Наталі, пенсії і так далі, це не рівень президента. Президент діє відповідно до свого рівня. Він діє інституціонально. Він діє на рівні, який відповідає. От, наприклад, закон про олігархізацію. Хто наважився це зробити? Хто наважився? Давайте приймемо його спочатку. Ну, давайте... Покажіть хоч одного олігарха, кого розолігархатять, розумієте? А ми поки все время живемо в режимі якихось красивих декларацій, ну, і намірень. Тут то, о чому сказав, в принципі, Ярослав. Санкції проти контрабандистів. Хто наважився за всій країні? Так а де? У нас що, побороли контрабанду? У нас увеличились доходи бюджету? Американці у нас бороли произошло перерозпределення потоков серед контрабандистів. Ну, об этом говорится Одеса. Ну, давайте будемо реалістами. Це оціночне судження, правильно? Я можу сказати, що це розподіл, а можу сказати, що це боротьба. Американці боролися з корупцією 35 років, як вони вважали. Ну, вони лише 85-го року. Давайте ще й в 40-му зрозуміло. Статували перший ремонт. Просто по черзі. Так, українських політиків мені нагадує, знаєте, як у Ільфа і Петрова. Вопросов більше не имею, сказав Остап, тут же задав следующий. Понимаете? Я закінчив, але я продовжу. Повертаючись до вашого першого питання, яке такий бліз був довгий. На загал. Про досягнення. Я хочу сказати, що у Зеленського, коли він балотувався, було чудове гасло. Нещодавно нагадали. Він закликав прийти людей і проголосувати, щоб не втратити наступні 5 років. Ну що, 2 роки ми вже втратили. Залишилося 3.
Коли кажуть про досягнення, я думаю, що у Зеленського є одне досягнення. Це перемога на виборах президента. Це головне його досягнення. Більше великих досягнень за ним я поки не бачу. Чому? Тому що справді люди не хотіли того, що було перед цим. 5 років, які були втрачені перед цим. Але, на жаль, результат цих 2 років, от я бачив теж картинку з цієї прес-конференції президента, вона проходила під гаслом «Президент». Ми зараз, до речі, хочемо показати, так? «Президент 2.0», да? Так от, мені здається, що там слово інше мало бути. Там було написано «Порошенко 2.0». Тому що 2 роки пройшло, а ніби в нас навіть президент не помінявся. Мало того, що люди, які були при тому президенті, які голосували проти Зеленського, які підтримували Порошенка в першому турі, вони очолюють фракції, вони працюють в уряді. Ну, тобто, нічого не помінялося. Люди виходили голосувати, щоб помінялися. Ми бачили цей сплеск надії, який був, але нічого, на жаль, не помінялося. Знаєте, існує, я хотів тільки просто одну репліку, існує міф, який і ви повторили в цьому ролику, про який ви казали. Що прийшла людина, яка не була пов'язана з політикою і з попереднім політичним класом. Це те, що експлуатувалося, і люди голосували за нього саме як за такого політика. Але насправді правда полягає в тому, що прийшли до влади люди, які були пов'язані тісно з попередніми владами, не тільки однією, а й які були і при до революції з Януковичем, і ті, хто були при Ющенка. Але я говорю просто персонально про президента. І про президента, тому що це був піар попередніх влад. Люди, які займалися піаром попередніх влад, в тому числі через 95-й квартал, через серіали і так далі. Вони вирішили, що вони краще розуміють, що має бути в країні. І прийшли до влади. Чудово спрацювали, піарно спрацювали. Але питання в тому, що вони не були пов'язані з владою, це великий міф. Питання в тому, що люди, які займалися все життя піаром, вони і 2 роки ці займаються піаром. Це також велика, гарна, чудова професія. Але від президента і взагалі від влади чекають трохи іншого. І саме те розчарування, яке було за ці 2 роки, воно просто свідчить про це. Зараз давайте все ж таки послухаємо президента. Пане Валентине, потім з вас починаємо. Тому що вчора відбулася прес-конференція 2.0, це мала вона таку назву. Вона відбулася в незвичному місці на авіазаводі «Антонов». І зараз давайте послухаємо те, що президент називає пріоритетом, ключові тези від нього. №1. Ми будуємо країну без олігархів. Ми будуємо країну в смартфоні. І це дійсно, ми всі бачимо на результат, сьогодні 10 мільйонів користувачів Дії. Ми будуємо країну, яка будує справедливу Україну, де немає бідності. Я розумію, що це якраз той напрямок, який нам прийдеться будувати з нуля. Найголовніший пріоритет – ми будуємо країну без війни. І це правда. Складний шлях, не дуже швидкий, по цеглинах, збираючи цей мир, ось що ми робимо. Да, дякую, почули президента. Пане Валентине, ви працюєте в громадській організації «Слово і діло». Тут же згадували. Так, дивіться, з даних, зокрема, цієї організації. За 2 роки президент Зеленський дав 647 обіцянок, за урахуванням предвиборчих і програмних виконав 184, у відсотковому співвідношенні це 28, провалив 102, в процесі реалізації 361 обіцянка. Ще раз, 647 було дано, 184 за 2 роки нині виконано. Скажіть, будь ласка, от ви як експерт з досвідом, в динаміці прогресу, як ви можете оцінити ось таку динаміку виконання обіцянок президента? Ну, з досвіду відстеження обіцянок попереднього президента можу сказати, що чим далі, тим Порошенка гірше виконував свої обіцянки. Ну, але не можна проводити паралелі, тому що тут не можна універсалізувати досвід Порошенка, бо Порошенка дуже багато робив речей, які більше ніхто не повторить. Да, я от з огляду на це, знаєте, я от думаю, що і пані Наталія, і пан Нестор лукавлять, коли говорять, що в 2-му турі голосували за Зеленського. Я думаю, що і останні плівки Медведчука трохи проливають світло на характер взаємин. Да, між... До чого? Я поясню зараз. Я просто до того зараз діду, що насправді в роки Порошенка гріх було нарікати на долю.
Тобто канали Медведчуківські працювали, рейтинг пана Бойка виріс з 1% до 14%. Причому він же виріс абсолютно органічно, тому що незбалансована і абсолютно неадекватна політика Петра Олексійовича Порошенка просто створила ґрунт, який був абсолютно несприйнятний для значної частини українського суспільства. Ну, на тому, власне кажучи, ріс рейтинг цього Бойка. Ну, на сьогоднішній день якось щось пішло не так. Тому я, в принципі, не дивуюся, що пан Нестор, точніше, хтось з ваших колег сказав, що ми зробили велику помилку. Треба було голосувати за Порошенка. Тому, в принципі, буде кумедно було побачити, що в Верховній Раді дійсно сформується сконсолідована ця коаліція, з якої всі стібуться, вже, знаєте, буде називатися, мабуть, вона «Зажапєс». Ну, або голосливий зажапєс, якщо ще одна фракція туди додасться. Ну, але це так, жартома. А якщо ви тепер серйозно повернутися до обіцянок, дуже кумедно, коли, знову ж таки, пан Нестор дорікає нам слово і діло, що ми нібито щось намалювали для влади, але водночас використовує наші дані для того, щоб цю владу критикувати. Може, це ми для вас намалювали, щоб ви її критикували. А тепер щодо обіцянок. Якщо подивитися обіцянки Зеленського, обіцянки його опонентів, то я вам скажу, як людина, яка за цим відстежувала, що вони відсотків на 80 співпадають. Ну, тобто не можна сказати, що у Зеленського якісь були унікальні обіцянки, які ніхто більше не давав. Ну, до прикладу, наприклад, запровадити ринок землі. Це була обіцянка у Порошенка, у Зеленського і у партії «Голос». Потім відновити територіальну цілісність. У Зеленського це звучало так, що поставити питання перед гарантами, підписантами Будапештського меморандуму та нашими партнерами з ЄС про підтримку України щодо припинення війни. Ну, Юлія Володимирівна Тимошенко говорила про Будапештський меморандум, здається, ще з 2014 року. Тобто, не можна сказати, що це оригінальна якась обіцянка. Якщо щось було оригінального, то це була оригінальна композиція обіцянок. Ну, умовно кажучи, тобто, обіцянки, які, в принципі, були у всіх політичних сил, у Зеленського були скомпоновані специфічно. Зменшити тарифи вдвічі була обіцянка. Зменшити тарифи, так. Ця обіцянка отримала статус невиконана. Ну, тобто, я ж кажу, що 28% виконано, там же ще округлілля, грубо кажучи. Але до чого це веду? Що обіцяють всі. Але коли виборці йдуть на вибори, то насправді роль грає не те, хто що обіцяє, а роль грає ті, кому вірять. Ну, тобто, ви обіцяли, і я обіцяю. Ми обіцяємо одні та самі речі. Але ви обіцяєте, вам не вірять, а я обіцяю, і мені вірять. Так от, на сьогоднішній день, чи ця віра збереглася, чи ця віра втрачена? І як показує соціологічне опитування, подобається це комусь, не подобається. Обґрунтована ця віра, не обґрунтована, підставова, безпідставна. Але більшість, значна частина громадян України зберігають віру в те, що Зеленський може виконати свої обіцянки. І ще один нюанс. Зеленський прийшов до влади, другий аспект в цьому питанні, не тому, що він обіцяв щось унікальне. І навіть тому, що ми вірили. Він прийшов до влади, тому що це був прояв, український вимір такого явища, як великий вибух популізму. Про що писав видатний американський дослідник Джон Бі Джудіс, вже втомився поговорити про це. Це явище мало місця в Італії, в Сполучених Штатах Америки, Трамп також туди зараховувався. І полягає він в тому, що суспільство втомилося від оцього розриву між тими, хто представляє, і тими, кого представляють. І, відповідно, всі ці популістські сили, вони, основний їхній лейтмотив діяльності – це збурювати суспільство, починати говорити про ті речі, про які раніше не говорили, і робити ті кроки, які раніше не робили, і не боятися їх робити. Що стосується Зеленського, запровадження ринку землі? Ну, ми всі розуміємо, які ризики на цьому шляху можуть бути. І я собі уявляю, що і з чим змішають Зеленського та саме Юлія Володимирівна Тимошенко, якщо ринок землі не запрацює так, як це хочуть «Слуги народу». Ну, тобто, вона його просто змішає не з, а з землею. Але він не боїться, він це робить, а інші боялися. Так само, коли говорили про скасування депутатської недоторканності. Ну, решта постійно на щось озиралася, ні, це не можна зробити, нас неправильно зрозуміють. Немає голосів. А раптом це нас торкнеться. Те саме стосується закону про імпічмент. Петро Олексійович Порошенко розказував всі байки дуже довго про закон про імпічмент, але чомусь не схвалив навіть в такому вигляді, в якому слуги схвалили. Чомусь ми забули про ту форму. Давайте ми зараз покажемо соціологію, як люди вважають, що найбільше провали, найбільше досягнення людей, тому що ми теж підготували. Найкраще я просто розбавляю ваш спіч. Найкраще люди оцінили державу в смартфоні, це здобуток, велике будівництво, обмін полоненим та зміцнення обороноздатності країни. А от
провалами, українці вважають корупцію, деолігархізацію, розвиток економіки та земельну реформу, яку ви зараз називаєте успіхом. Через то я і перервала вас. Земельну реформу провів у якості ілюстрації того, що Зеленський не боїться робити такі кроки, ну, які навіть мене лякають. Да? Тобто, це от казав пан Арестович. Да? Тобто, ну, мені говорять, Валік, хочеш сіти за штурвал літака, у якого 3-4 двигунів вже не працюють, по нам стріляють, і він зараз впаде. Ну, тобто, я так подумаю, та ні, ну, тобто, парашут є, ні, парашуту нема. Страховка є, ні, нема. Ні, не хочу сідати. Ну, а він не боїться, йому просто, може, не сказали, що літаки з 3 двигунами зазвичай падають. Ну, він і побоявся і сів. Але сів літак. Тепер, щоб цей літак ще сів, бо також було б непогано. Але відповідаючи на ваше запитання вже, так загалом, то ви так сказали, що а з ким йому змагатися? Тобто вибори зараз не відбуваються. Ми не можемо порівнювати, ну, хто є кандидатами, хто не є кандидатами. Ну, це абсолютно зараз недоцільно. І я скажу більше. Рейтинги – це вдоволення для невдах. Замість обіцянок, замість цих от розмов, промов, прес-конференцій, у Зеленського є великий привілей. Він може говорити справами. Ну, і люди можуть дивитися на конкретні результати його діяльності і робити з цього свої власні висновки. Зрозуміло. Якщо будуть результати, все буде. Да. Якщо результати не будуть, ну, вибачте, це вся махіна на нього ляже і так його причавить, що... Ви згадували ОПЗЖ, зокрема, і конкретно меседжі лунали в бік колег з цієї фракції. Будь ласка, пане Несторе, реагуйте. Во-первых, сьогодні ви проголосували б за Порошенка чи за Зеленського? Таке просте питання. Якщо б сьогодні таке питання стояло. Если бы сегодня был с одного бока Порошенко, Кротина Зеленский, я бы уехал со страны. Вот они, политические эмигранты. И такие люди будуют нам будущее Украины, которые готовы в будь-який момент лишить нашу державу. Ваш коллега Юрий Загородний сказал, что будет голосовать за Порошенко. Дамо смогу ответить. Я смогу ответить. Тут меня, Юрий Загородний, тут меня только в убийстве сказать? Джона сегодня Кеннеди... Сегодня сказал? Кілька днів тому. Да, мене тільки в убійстві Джона Кеннеді. Пане Нестор, будь ласка. Так я питаю, що то сказати. Говорю, ви мене тільки в убійстві Джона Кеннеді не обвинили тільки, що і моїх однопартійців. Кстати, ну, при всьому уваженні ваш к себе, ми не пользувались вашими даними. Ми пользувались даними інформаційний хаб за команди. Ну, так бачите, чи ж ви мені це дорікали, якщо користувалися чужими даними? Ну, вот, користуйтеся нашими, будете об'єктивно мати картину. Валентин, ну, давайте, смотрите, не перебувайте. То, що ви сказали, на правах рекламы. Мне даже не надо комментировать, люди сами все поняли. Но есть эти, которых научили, вот что надо говорить, и они говорят и не путаются, правда, надо отдать должное. Смотрите, вот только что было у рейтинга очень хорошая таблица. Зараз если можно ее вернуть. Вот это жахливо и незадовольно. Вот это приговор... Двум годам президента. Зелена незадовільна. Посмотрите, по каким основным позициям. Если снизу смотреть, боротьба с коррупцией, зменшення впливу олігархів, земельна реформа, что вы ставите в топ-10. Вот люди, как оценили вашу земельную реформу. Экономический розвиток, реформування медицини, соціальний захист, припинення вогню на Донбасі, оновлення кадрів и так далі. То есть основные проблемы люди вам поставили жесткую двойку. Или, как у нас говорили в школе, кол. Это же не оппозиция вам говорит, это вам говорит народ Украины, и это действительно так. Потому что я послушал вашего спарринг-партнера, так Валентина имею в виду, так такое ощущение, что мы в какой-то не той стране живем, что у нас все хорошо. Що у нас все хорошо, і ми тільки ждемо, щоб було... Валентина когось слухали. У нас все хорошо, і ми ждемо, щоб ще було Зеленський лучше. Зеленський би не виграє, якби було все прекрасно в країні. І оці компетентні, знаєте, політики, от ви там міністрами були... я, мабуть, вас дивую. Ви зараз розправляєтесь з цією опозицією, переслідуєте бездоказово, знищуєте телеканали. Женестер Іванович прийшов на українську, дякую. Люди, ви влада. Ну, ви для мене влада. Тобто, вибачте, ви влада для мене. Значить, це робить Зеленський. Він каже, що він закінчив з нашою епохою. Так, на плакатах. Яку епоху він обіцяв, що закінчить? Епоху бідності. Так ви спочатку закінчите з епохою бідності, а потім розказуєте нам, як жити. Тому що українці на себе відчувають. На своїй батареї, на своєму счетчику, на своєму кошельку, на цінах в магазині. І холодильник нам не забути. Щочиков, холодильник. Вы сегодня вернули себе 5-7%, снова сыграв телевизор. Так вот, я хочу вам сказать. Римские диктаторы делали это. Они устраивали зрелище для людей. Вы здесь лучшие в стране. Вопросов нет. Ну, фильм
«Слуга 1, 2, 3, 95-й квартал» – одни из лучших развлекательных проектов в Украине. Я с этим согласен. Я сам их очень любил. Более того, был все время до 14 года, очень любил посещать концерты 95-го квартала. А после 14 года я сказал, политик не имеет права смеяться, когда в стране гибнут люди. Так вот, я хочу вам сказать, люди сегодня дают оценку тому, что происходит. Знаете, что мне самое больное? Урегулирование конфликта на Донбассе, будем говорить чуть позже, это фундамент стабильности в стране. При вас уже этой стабильности не будет. Не будет, к сожалению. Поэтому мне очень жаль за эти потерянные 2 года. Знаете, за что я переживаю? Что будут и следующие 3 года потеряны. И я вам скажу, ваш оппонент не оппозиция, не журналисты. Ваш оппонент вы сами, собственно, президент Зеленский, время и украинцы. И, кстати, вы здесь написали, что 45% самый популярный президент после 2 лет правления. Так я хочу сказать, что рейтинг у Зеленского сегодня 27 или 28%. Поэтому приписками не занимайтесь. Я еще раз говорю, был 71, это была правда. Да, пане Несторе, зрозуміло. Я порівнюю, це другий тур і перший. А у вас буде змога відповісти, але одразу після реклами, ми дуже перепрошуємо. Далі реклама на МТН і повертаємось до прямого ефіру. І чекає на прямий зв'язок Олег Устенко, радник президента України. Про економіку з ним поговоримо. Війна, ми продовжуємо обговорювати здобутки та досягнення президента за 2 роки його президентства. Згадував у нас спікер про подолання епохи бідності. І зараз цю частину програми, і нашу я пропоную розпочати зі слів президента, що він каже про подолання бідності. Стосується бідності, не просто, не все залежить від мене. Скажу чесно, тисну на уряд, щоб ми збільшували і мінімалку, і пенсії. Так, їм не просто. Їм не просто і зі мною з одного боку, з іншого боку, їм не просто з наповненням бюджету. Економіка розвивається не дуже добре, достатньо повільно через ковід. Але тим не менш, якщо порівнювати з європейськими країнами, світовими, що у них в цей час, я вважаю, що ми в нормальному стані знаходимося. Але епоха бідності залишиться тільки тоді, коли всі будуть сплачувати податки, коли дерегуляція буде, і коли держава буде максимально діджиталізована. Все це буде обов'язково. Отже, давайте долучимо зараз до нашого ефіру Олега Устенка, це радник. Люди винуваті в тому, що вони не платять налоги, і тому вони бідні. Пане Несторе, просто весь час з нами, зараз на зв'язку. Олег Устенко, я перепрошую дуже, пане Валентине. Олег Устенко з нами на зв'язку, це радник президента України з економічних питань. В нього якраз все це розпитаємо, у вас також буде можливість задати запитання. Добрий вечір, вітаємо вас. Добрий вечір. Пане Олеже, те, про що каже пан президент, він каже, зокрема, що як тільки почнемо сплачувати податки, як тільки у нас відбудеться абсолютна дерегуляція і діджиталізація, лише тоді це призведе до відповідного успіху. Я зараз, каже президент, роблю все можливе з тим, аби тиснути на уряд. Я тисну як можу, але поки що от якось так не виходить. Він порівнює, зокрема, економіку країн європейських світових, так, і каже про те, що у нас є відповідні успіхи, тому що ми впали не так, як впали інші. Скажіть, будь ласка, як можна пришвидшити, зокрема, ось цей процес, про який сказав президент, в найближчий термін? Як це можна зробити? Я би ось що сказав. К чому сводиться економічна логіка президента? Страна, любая, і Україна в тому числі, може працювати і боротися ефективно з бідністю тільки в одному випадку, якщо вона буде показувати значительний економічний рост. И этот значительный экономический рост должен идти от 5% в год.
И совершеннейшая правда, что 2020 год подорвал подобного рода планы. С другой стороны, я бы сказал, что на чем основывается концепция роста. С одной стороны, мы ожидаем, что рост будет значительным уже в 2021 году. Скорее всего, он будет на уровне около 4,5%. Чем будет подкреплен рост? Первое – это рост доходов домохозяйств. Рост доходов домохозяйств будет идти по двум основным направлениям. Двумя импульсами будет подпитываться. Первый импульс – это рост заработной платы, прежде всего средней заработной платы. Минимальной заработной платы, она уже увеличена с начала этого года до 6 тысяч гривен. И с 1 декабря текущего года будет 6,5 тысяч. Средняя заработная плата сейчас находится на уровне 13 тысяч гривен. В долларовом эквиваленте это 470 долларов. Вы вважаєте це багато? Это на 25% вище. Ви вважаєте це багато, ці цифри? 6 тисяч? Пане Олеже, красиво виглядить, але непонятно, що говорить. Ви кажете про 6 тисяч мінімальну зарплату, ви кажете про 13 тисяч, так, в еквіваленті в доларах, там 400 доларів зарплата середня. Це багато? Це не, не 400, є подолання? Є. Це є подолання епохи бідності? Нет. Я говорю сравнительными цифрами. Смотрите еще раз. Средняя заработная плата сейчас 470 долларов в эквиваленте. Это на 25% выше в долларовом эквиваленте по сравнению с мартом 2019 года. Это на 10% выше по сравнению со средней заработной платой 2013 года в долларовом эквиваленте. Да, действительно, у нас есть серьезные подвижки в кредитовании. Никогда в новейшей экономической истории Украина не имела такой низкой учетной ставки и никогда так дешево не кредитовались ни украинские предприятия, ни украинское население. Да, действительно, в Украине есть серьезная проблема с инвестициями. И в прошлом году фактически был обвал инвестиционный. Від тих, ми ожидаємо, 12-го року скотилися за відтоком інвестицій. І в цьому році, я не знаю, чи нас догнали ми. Мені здається, що ні. Ну, во-первых, тогда позвольте сказать, что в прошлом году изменения в инвестиционных потоках они в Украину. Они отмечали не только в Украину, они отмечали во всем мире. Почему? Потому что была более чем глобальная неопределенность. И был переток капитала со всех рынков. Все капиталы искали так называемые тихие гавани. И эти тихие гавани для многих были гавань Соединенных Штатов Америки. И вот почему мы видели вымывание капитала со всех рынков, в том числе с рынка Украины. Но справедливости ради, я должен сказать, что на протяжении последних 10 лет, если вы посмотрите притоки прямых иностранных инвестиций в Украину, вы увидите, что в область промышленности они равнялись практически нулю. Они шли последнее время в область сельского хозяйства, они шли в торговлю. До этого активно они шли... Пане Олеже, це ми дуже все узагальнюємо. Давайте якось більше приземлено саме до людей. Пане Олеже. Якщо ми з вами говоримо по поводу людей, то тут важливо сказати, наприклад, по поводу інфляції. А всі її відчувають, тому що це цінники в магазині. Правильно. Ніколи, ніколи в Україні не було такого низького рівня інфляції, який... который считается однозначными цифрами. На всякий случай я напомню вам, что в 2014-2016 году кумулятивный уровень инфляции составлял 100%. 100%. Это означает, что потребительские цены выросли в два раза. В два раза.
уровень инфляции, который сейчас, и который мы считаем достаточно высоким, это 8,5%. Пане Олеже, перепрошуємо дуже. Будемо перебивати вас, ми розуміємо все, будемо перебивати. Просто у наших гостей виникають запитання до вас, якщо ви дозволите. Давайте пан Ярослав Железяк, тому що ви перші підняли руку. Потім Наталія Юріна. Дуже коротко, просте економічне питання. І коротко відповідь. Минулому році Україна втратила 4% ВВП. Впала. Зараз, за найкращими прогнозами, якщо не будете в черговий раз впроваджувати локдаун, якщо врешті-решт будете вакцинувати людей, ми зростемо в ВВП на 4%. Просте математичне питання. В результаті, якщо ми впали в минулому році на 4%, а зараз в кращому випадку зростемо на 4% вверх по ВВП, який результат у нас буде зростання ВВП за 2 роки? На всякий случай я напомнил бы вам, что в этом году более есть прогрессивные прогнозы участия международных, в том числе институтов, что Украины с точки зрения роста на уровне... Пробачьте, министр экономики... ...заложено в государственный бюджет, заложено на уровне 4,5%. Пан Устенко, у вас не остання інформація. Міністерство економіки переглянуло 4,1. З 4,6 до 4,1. Це правильно. Дійсно. Про це сказав екс-міністр економіки. Так скільки буде? У нас був уровень падіння 16,5% в 2014-2015. Так яка різниця, що було 2014-й? 2020-2021. Мне очень сложно говорить, потому что у меня фонит, я практически не слышу то, что вы говорите. Давайте я поясню еще раз мое питание. В 2020 році мы впали на 4%. Зараз, за прогнозами вашего министра, він ще тоді був міністром, і він представляв Міністерство економіки, зараз прогноз 4,1%. В результати за 2 роки, який буде економічний рост України? Підказка, трішки більше нуля. Ярослава, що це за манера така підраховувати? Можна завжди взяти будь-який період, який невигідний. Вибачте, давайте просто послухаємо відповідь. Так я взяв 2 роки. Відповідь від пана Олега. 2 роки Зеленському. Колеги, я б дуже перепрошую. Ну, на зв'язку, ми всі на рівних умовах зараз. Зараз Олег Устенко. Ми повинні дійсно постійно дивитися. Это уровень 4,5%, потому что это бюджет, за который проголосовала Верховная Рада. Да, там стоит 4,5%. И вот если рост не будет 4,5%, вы должны идти в набат и спрашивать, что происходит. Но справедливости ради, опять-таки, я должен сказать, что в сравнении с 91 годом Украина все еще находится на уровне ниже 91 года. В этом трагедии страны мы двигались на 1-2% в один год, потом опускались на 2-3%. К примеру, 2012-2013 год. Мировая экономика растет 4,5%, украинская экономика в 2012 году показывает рост 0,3%, а в 2014 году показывает рост 0,3%. Поэтому проблема украинской экономики – это проблема более глобальная. И стахастический вот такой вот подход по поводу сложить одну цифру с другой, он не работает. Да, зрозуміло, не працює. Є запитання ще одне, Олеже, вибачте, будь ласка. Є ще одне запитання від Наталії Королевської. Добрий вечір. Я, вы знаете, очень вас уважаю как профессионального человека и понимающего более глубоко экономические процессы, чем просто ожидаемые цифры. Но вот вы, я уверена, со мной не сможете не согласиться. Сейчас все гордятся цифрой минимальной заработной платы, в том, что она у нас составляет в этом году, ожидается 6000 гривен, $214. Ну, достаточно неплохо, если изучить там за последние десятилетия тенденцию минимальной заработной платы. Но вы хорошо знаете, что еще во времена Порошенко взяли и разорвали тарифные разряды. И что цифра первого тарифного разряда в 6000 гривен и не проиндексированная эта цифра по всей тарифной сетке сегодня просто людей привела к тому, что независимо от квалификации, от занимаемой должности, от ответственности, человеку назначают зарплату в 6000 гривен. Это крайне несправедливая цифра. И если мы не поменяем тарифную сетку, то мы сами себя обманываем тем, что у людей якобы есть большая минимальная зарплата. И отсюда следующий вопрос. Вот я когда смотрю на минимальные пенсии,
Можно, конечно, долго убеждать друг друга, что доходы домохозяйств в этом году вырастут. Но как они вырастут, если у нас минимальная пенсия 63 доллара, 1769 гривен, ну, по 2020 году, сейчас 1769 гривен, те же самые 63 доллара. Мы же хорошо с вами понимаем, что доходы пенсионного фонда не растут. У нас наивысший показатель дефицита пенсионного фонда – 195 миллиардов гривен. То есть мы должны с вами сегодня понимать, что без принятия стратегического экономического решения, поддержки нашей национальной экономики, то, о чем вы говорите, без жестких протекционистских мер, сегодня поддержки нашего товаропроизводителя, мы из этой глубины падения, в которой мы оказались экономически, не выберемся. И маленький пример. Зайдите в магазин и посмотрите. Пакет польского молока сегодня стоит дешевле, чем пакет украинского производителя молока. Почему? Потому что поляки пошли захватывать сегодня украинский рынок и уже отобрали украинских производителей 30%. И такая экспансия идет сегодня по всем рынкам. Украину внутренне разрывают. Наши производители теряют рабочие места, теряют сегодня совершенно рынок сбыта, не имеют дополнительного рынка сбыта и не защищая, не поддерживая нашего производителя и не поддерживая сегодня наших социально нуждающихся людей, мы просто оказываемся в состоянии бедности. Да, у вас есть рецепт, как мы это сделаем? Рецепт единый для любой такой ситуации – экономический рост. И это абсолютно очевидная ненормальная ситуация, когда минимальная пенсия такая низкая. Средняя пенсия, которая 2200 гривен находится, но и это мало. Но, Наталья, вы совершенно правы, когда говорите про проблемы пенсионной системы. Мы живем с вами в солидарной пенсионной системе. И если вы вспомните 2014-2018 года, то в этот период времени из Украины выехало практически около 5 миллионов населения, трудоспособного населения. И это объективно должно было привести к проблемам в пенсионном фонде. Поэтому единственное, что мы можем сделать, это пытаться запустить экономику, получить высокий экономический рост, изменить дороги, изменить систему медицины, наладить систему здравоохранения и образования, пытаться стимулировать демографию для того, чтобы попытаться вернуть наше население назад. И тогда постепенно можно будет решать проблему, связанную с пенсионным фондом. К огромному сожалению, быстрого рецепта по решению проблем, связанных с пенсионным фондом, не существует нигде. И Украина вряд ли будет исключением. У меня короткий вопрос. Нестор Иванович Шуфрич. Недавно президент ввел санкции против контрабандистов и сказал, что с контрабандистами во второй раз при нем покончено. Первый раз с контрабандой покончили 10 декабря 2019 года. Видно, об этом забыли. Покончили с контрабандой еще раз. Скажите мне, пожалуйста, на РНБО заявили, что теневые доходы от контрабанды 300 миллиардов гривен. Ну, я слышал про 200, но неважно. РНБО, наверное, лучше знает. Насколько увеличатся доходы после того, как уничтожили контрабанду в этом бюджетном году? Я бы вот что сказал. Проблема более тогда глобальная. Суть проблемы состоит в том, что в Украине есть не только контрабанда. В Украине есть колоссальный уровень теневой экономики. И если вы посмотрите объемы теневой экономики, то они по различным оценкам находятся... Я вас как художника спрашиваю. А вы можете проще ответить, цифру назвать и все? Ради чего тогда были эти санкции, если проблема намного глобальный. Цифру назовите, насколько государственный бюджет получит больше от того, что покончили с контрабандой. 300 мільярдів, казав президент, що втрачає Україна від контрабанди. Я перевіряв Держказначейство буквально за декілька годин до нашого ефіру. Поки що не зростає. Поки не зростає. Я не думаю, що там не те, що 300, а навіть 30 мільярдів буде як результат. Який буде дохід від таких санкцій? Цифру хочу. Який буде дохід? Я би ожидав,
что через один квартал мы должны выйти на траекторию того, что дополнительные поступления от таможни будут в пределах около 25 миллиардов гривен, дополнительные в квартальном измерении, как минимум. Если эта цифра не подтвердится, тогда у нас продолжают оставаться серьезные проблемы на таможне. И тогда надо будет предпринимать более активные и жесткие действия по этому направлению. Задача выйти на цифру действительно 200 миллиардов гривен по результату этого года. Зрозуміло. Дякуємо. Спасибо. Дуже. Спасибо за ответ. Олег Устенко був з нами, це радник президента України з економічних питань. Так, дякуємо. І приходьте дуже до нас в студію наживо, будете фізично спілкуватися. Да. Так, що бачимо, буде дуже багато до вас питань. Тому запрошуємо. Представники влади, так, вам дамо можливість, тому що критикують нашу економіку. Да, відкрив сторінку перспективи мирової світової економіки. От у нас 21-й рік. Страни з розвитої економіки, перспективи економічного росту, зростання 3,3. Страни з ринками, які формуються, страни, які розвиваються, 5-0, 3-3, 3-7, середній процент по світу 4-0. Я не великий економіст, але цифри кажуть самі за себе. Ну і потім, знаєте, що мене дивує дуже? От при всій повазі до колег, яких я бачу кожен ефір, Ярослав, Нестор, пані Наталю перший раз віжу. Ну от ми ж, факти, вони ж безпомічні, без трактовки, да? Їх треба поміщати в контекст. Ми крутимо контекстом так, як хочемо. Пане Нестор просить оцю таблицю і каже, народ дає вам оцінку і бере найгірші показники. Таблиця рупорейтингу. Давайте візьмемо найкращі показники зверху. Зараз покажемо. Де, до речі, було центральне питання, яке ви задавали. Як народ відноситься до встановлення миру або прагнення до встановлення миру президенту? Давайте подивимося, що там написано. Звільнення полонених і заручників і зміцнення обороноздатності країни, міжнародна політика, об'єднання країни. По-моєму, непогані показники. Але ми чомусь беремо ті, що знизу, а ті, що зверху, не беремо. З іншого, от пан Ярослав, при всій повазі, я також... Да. Питання... Там велике будівництво, яке критикують, знаєте, на всіх ефірах. А я, до речі, критику доріг і будівництва доріг чую виключно на ефірах. Приїжджаю там до батьків, їжджу по Україні, всі кажуть, дякуємо, да? Нам ще треба, будь ласка. Я як військовий можу вам сказати, що таке гарні дороги. Це швидкість перекидання наших підрозділів в разі вілої. Тут мова йде якраз про корупцію, тому що відкрито дуже багато кримінальних справ. Дороги ніхто не критикує, критикують корупцію. Зареєстрував ДБР. В НАБУ, куди завгодно. А як встановлена корупція, окрім телеграм-каналів? Ні, я кажу лише по ті кримінальні справи, які зареєстровані. Я про це. Це дуже якраз пов'язано з економікою. Бо, знову ж таки, я приїжджаю, коли дивлюсь, запитую, яка у вас зарплата, хлопці? 20-22 тисячі гривень. І це ті люди, які би могли поїхати в Польщу. Вони кажуть, ні, ми не їдемо в Польщу, ми можемо працювати в Україні на будівництві своїй області. І я, коли приїжджаю, кажу, наскільки збільшилось будівництво доріг? Мої рідні області. Області Тернопільщина на 528%. Це в 5 разів більше. А що делають за границей 12 мільйонів наших заробітчан? Так? 12 уже? Вони там розмножаються? 7-8 за різними штатами. Що це зразі 12? А тепер, знаєте, давайте у нас, так ніби вони поїхали за ці два роки, правда? Извините, в Росію їздили ще со времен Советского Союза. Близько трьом, так. Давайте офіційно 3 мільйони заробітчан. Давайте, будь ласка, тому що ми перебили пана Олексія, я дуже перепрошую. Я б дочекався. А, Олексій говорив, а не услышав. Ми перепрошуємо. Або постановка питання, який економічний ефект дає контрабанда, де здобутки. Ну дивіться, боротьба з контрабандою має давати безпосередній економічний ефект, чи всі санкції? Армія взагалі не дає економічного ефекту, а тим не менше, вона лише витрачає. Так позбудемося армії, чи будемо чекати економічного ефекту від неї? Ну, тут дивіться, у нас президент, коли вводив санкції на РНБО, він казав, що в нього ж цифра 300 мільярдів, звідки ж, це ж аналітика, це ж риторика ярка. Бачите, пан Нестор каже, що президент покінчив з контрабандою. Де він сказав? Ви можете пряму цитату надати, що я покінчив з контрабандою? Да. Я вам ще знайду. З контрабандою покінчено. Значить, перший раз. Давайте знайдемо, я зараз набираю в Гуглі. Смотрите, коли от мы же уже не раз сталкивались. Я никогда не говорю то, что я точно не знаю. Вот вы сказали в прошлый раз, почекайте, что после... Почекайте, вы только что сказали, что я працюю на владу, слухайте. Валентин, вы же... Ну, не притягивайте. А я агент Кремля. Вы же сказали в прошлый раз, что после гибели 4 наших военных состоялся секретный разговор Зеленского с Меркель и Макроном. Ну, мы что, сейчас знаем, что никаких секретных разговоров нет? Я уже знаю. Откуда вы знаете? Я уже знаю. Я могу сказать, что точно стоп, было. Стоп. Слово против слова. А теперь что? Слово против слова? Слово, вы знаете, да. Молодой человек, я не хотел вас с этой историей догонять. Медведчук сказал тебе, министр. Вот теперь вы получите коммюнике с германской стороны
об отсутствии этого разговора. Я действительно хотел вас в этом плане пожалеть. Ну, хайпанули, не получилось. Не надо меня жалеть. Окей, я хотел съехать. Вы меня сейчас... Вы пошли на «вы». Я вам отвечу. Давайте без особистого. А теперь я хочу продолжить ту дискуссию, которая была у нас. Мы уже, я так понимаю, мы перешли на тему Донбасса, да? Ну, давайте, ми про це планували в наступній частині поговорити. А, я, тому що я, давайте закінчимо, не знаю, да, яка зараз частина наступна. Можна відповісти? Да, дивіться, да, пане Мустафін, давайте закінчимо з економікою, да, потім на тему Донбасу. Ми давайте будемо просто, будь ласка, повернемося до того питання, яке задаю. Бачу. Пане Олексій, задав питання, звідки ви взяли, що від контрабанди, від припинення контрабанди має бути економічний ефект? Взяли ми зі слів пана Зеленського, який пообіцяв економічний ефект. Другий момент. Ви кажете, от я зараз в Гуглі, я не можу знайти. Просто покажіть мені, будь ласка. Обіцяв, всі підтвердили. Так, так було. Так, він було. Сказав, що збитки 200 мільярдів. Другий момент. Це ж не означає, що вони мають бути виправлені негайно за скільки? За 2 місяці? Ви просто запитали, я... Це не Зеленський говорить, другий, ви сказали, звідки, чому ви берете знизу, а не згори? Тому що пан Корнієнко, коли його запитали, які досягнення пана Зеленського за 2 роки, Корнієнко ж не в ОПЗЖ, правильно знаходиться. Він сказав, досягнення, земельна реформа, яка внизу, ну і так далі по списку. Тобто, реагуйте. Знову таки, ви чи домовитеся між собою, про що ви будете говорити? Ні, він все вірно сказав, просто ефект від земельної реформи буде через 5 років, розумієте? І тоді, коли люди оцінять. А якби людей запитати, чи ви би хотіли розпоряджати свою землю, вони би сказали так. Вибачте, не зрозуміло. Що це досягнення 2 років. Це ж ваша інформація офіційна, ви тут пішні відкриття. Шановні колеги, давайте глядачам пояснимо, що той результат, який там був, це не земельна реформа, це дискусії, фейки, телеграм-канали навколо земельної реформи. Це те, що намагаються вкласти людям в уха. Земельна реформа запрацює з 1 липня цього року. Немає жодної земельної реформи. Тобто це певна, знаєте, така ілюзія непрацюючої земельної реформи. Тобто це брехня. Я до всіх людей звертаюсь. Кожен, хто працює з землею, прекрасно знає, що ця реформа дає. А те, що ми тут намагаємось, точніше, деякі намагаються вкласти в уха, ну абсолютно, це, знаєте, така неповага до власного народу. Просто брехати, брехати, ще раз брехати. 3 крапки ставимо, йдемо зараз на рекламу і дуже швидко повертаємося. Прямий ефір буде дуже гаряче. Ми продовжуємо підбивати підсумки президентства Зеленського 2 роки з дня інавгурації президента Володимира Зеленського. Ми дуже багато говорили про економіку, дуже багато говорили про соціальну сферу і про контрабанду, все згадала, але не згадала дуже важливу тему – це Донбас. Ситуація на сході нашої країни і припинити війну на Донбасі була однією з головних обіцянок президента Володимира Зеленського. І до інавгурації він казав, що потрібно просто перестати стріляти. Рік тому він сказав, що просто перестати стріляти – це складно. Так, ну і, власне, вчора він також багато про це говорив, немало уваги приділили. Давайте один із епізодів зараз почуємо, зокрема, до нього звернемось і повернемось з тим, аби обговорити. Будь ласка, прямо мова президента. Чому не зупиняємо нормандський формат? Тому що іншого майданчику поки що немає. Я виступаю за
дійсно паралельну розмову, ще пряму розмову з президентом Російської Федерації. Я вважаю, що ми це зробили вчасно, дуже серйозно, потужно, і це зупинило деякі речі. Окрім нормандського формату, буде пряма розмова з президентом Російської Федерації. А окрім прямої розмови з президентом Російської Федерації, я бачу ще формат залучення Сполучених Штатів Америки в цю дискусію. В якому форматі, поки що не готові про це говорити. У нас немає шансу з вами іншого. Ми повинні припинити війну зараз, коли президент Путін, президент Російської Федерації. Я дуже цього хочу. Я в це вірю. Так, пане Олексій, скажіть, будь ласка, декілька запитань до вас одразу. Перше, на якому етапі зараз всі домовленості про зустріч Зеленського і Путіна? Тому що після слів Володимира Олександровича вчора одразу підтвердили факт таких розмов, перемовин, мається на увазі, в Кремлі. Одразу ж. А скажіть, будь ласка, на якому етапі це зараз? Коли вона може відбутись? Чого нам слід очікувати там? Це перший блок запитань. І дозвольте одразу другий з приводу Сполучених Штатів Америки. Є вже домовленості, тобто з американцями ми вже говоримо з приводу залучення, формат якого поки що немає, як сказав президент. Дивіться, дати нема. Окей. Принаймні нема у мене. Друге, я думаю, що це пов'язано з зустрічю Байдена і Путіна. Буде однобічно, тому що є підтверджено американцями і де-факто відбуваючися консультації Офісу Президента з адміністрацією Президента Байдена щодо української частини повістки зустрічі Байдена і Путіна. Ми координуємося. І подивимося, що зараз трудно сказати, коли ще, як і що. Що на зустрічі може бути? Я думаю, буде пропозиція та сама. Ми зазначимо червону лінію, яка для України неприйнятна, і скажемо, і запропонуємо декілька варіантів розвитку подій. Наприклад, безстрокове припинення вогню. Бо був би гарний такий варіант. А в Мінську варіант. Чому про це не домовитися? Ми розмовляємо про це. Тут треба зрозуміти контекст. Контекст полягає в тому, що мир можна встановити або припинення вогню, коли лише дві сторони цього бажають. Якщо одна, це неможливо. Технічно неможливо. Просто. І припинити війну неможливо технічно, якщо хоче одна сторона. Президент Зеленський виходив в квітні 2019 року з того, що Путін є людина, яка може раціоналізувати свій власний інтерес. А чи в інтересах Росії, щоб гинули їх військові і щоб вони були під санкціями, втрачали світові позиції, економічні позиції і так далі? Ні, він вважав, що може виправитися. Але виявилося ні, що такі росіяни здатні, або принаймні російське керівництво здатне поводити себе таким чином. І зараз ми бачимо, що навіть колективна позиція Заходу не може змістити Путіна з цієї політики. Вони вимагають, вона полягає в чому? Прямі перемовини з так званими ЛНР і ДНР. Це неприйнятне для нас, це багато разів було сказано, проголошено. І це все знає. Чому? Тому що навіть країни, які бояться виступати проти Росії в Раді безпеки ООН або в Генасамблеї, в світовій дипломатії, кажуть про змушені визнати ефективний контроль, те, що називається на дипломатичній мові або на західній військово-політичній мові, ефективний контроль Російської Федерації над окупованими територіями Донбасу. А ті країни, які в лютому були членами Ради безпеки ООН і проводили там відповідне засідання, я брав участь з Кравчуком в режимі відеоконференції, вони прямо звинуватили в окупації. Це визнано міжнародними судами, визнано постановою Верховної Ради, визнана постановою ПАРЄ, Європарламенту і так далі. Ну, тобто, тристороння контактна ж група, там же ж нема четвертої сторони. Там, згідно Мінських домовленостей, є два пункти, згідно з якими ведуться консультації по питаннях особливості місцевого самоврядування і проведення виборів. Це все. Решта, сторона конфлікту є Росія. І бачите, от Росія витратила майже 7 років, тисячі життів наших і їх, мільярди доларів, санкції. Тим не менш, вона послідовно проводить цю політику, і навіть Сполучені Штати, колективний Захід, поки не може з цим що зробити. Чи очікувати від нас, чи від президента Зеленського, що ми можемо надати суму аргументів Росії, яка краще, ніж та, що надає Захід колективний, це було марно. Але, тим не менш, ми працюємо, є певні кроки, і зрештою у нас лише одна альтернатива, два варіанти. Або відкрите застосування сили, не в гібридному варіанті, просто війна Росії з України пряма. Да. Або утримання Росії на політико-дипломатичному шляху, навіть якщо його ефективність 0,1%. Нема просто іншої альтернативи. І це спільна позиція. Це координована позиція між Україною і Заходом. Да, зрозуміло абсолютно. Да, пане Ярославе, бачимо. Зараз надамо змогу. Пане Ярославе, да. Питання миру тут точно те питання, в якому, я впевнений, незалежно від політичних прапорів, всі вболіваємо за те, щоб вдалося. Справді, ну, це
те, що турбує всіх громадян, які вболівають за територіальну цілісність України. І, напевно, те, що можна справедливо сказати по відношенню до пана Зеленського за ці два роки, що він переконав, ну, щонайменше особисто мене, що він не є зрадником або людиною, яка представляє інтереси інші, ніж українські. Це правда. А я просто нагадаю, що порівняльна база у нас спочатку була дуже погана. Ну, пані, ви пам'ятаєте? Пані Євгенія сказала гарну річ на початку передачі. Ви пам'ятаєте? Я одну річ, щоб ваші слова просто краще підтвердити. Що можна ще одну порівняльну таблицю зробити. Острахи, які були відносно Зеленського, і те, що насправді відбулося. Ну, і вона буде разючою, насправді. В кого нас тільки не ряділи. Там, і в агентів Москви, і так далі. Але що ми здамо все, ми не здали. Перед зустрічю з Путіним така сама, знаєте, істерія, як перед нормандським форматом. Просто тут, насправді, питання в тому, коли зустрічалась, наприклад, останній раз нормандська четвірка, і були відповідні домовленості, знову говорили про припинення вогню, і це було задекларовано, це було підтверджено. Але потім, через деякий час, все одно вогонь від... час. Піврроку протрималися. Да, безумовно. Це величезний Я до чого, пане Ярославе, дозвольте запитання до вас просто через вас. Через запитання до вас. А якщо не буде ось цих арбітрів, наприклад, Німеччини і Франції, де тоді гарантії виконання цих домовленостей, які, можливо, будуть досягнуті в рамках фейс-ту-фейс Зеленський і Путін? Якщо дуже дозволити, просто була ремарка. Дивіться, спочатку, що у нас насправді були... Ну, такі різні інформаційні приводи. Ви пам'ятаєте ці мінські домовленості, які, дякую засобам масової інформації, ми їх побачили хоча б, що вони є, про Координаційну раду, про якраз перемовини з так званими цими республіками. І тоді перший раз, коли партія «Голос» змушена була вийти до Офісу Президента, збурювало суспільство, і добре, що від них відмовилось. Ми пам'ятаємо, хто у нас був в переговорній групі. Не хочу навіть прізвище називати, його онучка. Пане Ярослав, вам самому смішно, я бачу. Працевлаштувала, і які заяви він робив, і добре, що його звільнили. Але це ми все втрачали час, намагаючись домовитись з ворогом. Зараз те, що я... Зараз те, що я чую, воно має логіку. На ваше питання, я не вірю в те, що нам вдасться самостійно переконати Путіна зібрати своїх посіпак з наших окупованих територій. Не вірю. Саме тому дуже важливо це міжнародна підтримка Німеччини, Франції, але не менш важлива це підтримка Сполучених тому Штатів я запитав, і Великобританії. Відсутності арбітрів, висока вірогідність того, що це буде виконано. Ви сьогодні згадували дуже часто про Будапештський меморандум, в тому числі і в програмі президента. Країна мрії, якщо не помиляюся, якось так вона називалася. Так, це важливо. Без цього ми не зможемо вести перемовини. Саме тому дуже важливо нам, як країні, виконувати всі свої зобов'язання. Не тільки в питаннях безпеки, а й в питанні економіки, в питанні судової реформи, в питаннях боротьби з корупцією, тому що це наша підтримка для того, щоб забезпечити... Валентин, не перебувай, будь ласка. Для того, щоб забезпечити територіальну цілісність України. Зрозуміло, крапка, да. Запитання ваше було, які гарантії... Дякую, що згадуєте це запитання, да, будь ласка. Ми бачимо, як зараз з'ясовується, що навіть присутність на переговорах німців і французів не заважала Порошенку домовлятися з Путіним окремо. Ну, розумієте? Тому, знаєте... Він був кітяра, просто в політичній силі. Ну, жмуруку обнімає. Так, жмуруку обнімає. Тому, exactly. Тому питання в тому, що... Так, звичайно, питання зустрічі один на один завжди є. Чому? Тому що Путін має звичку інтерпретувати домовленості, досягнуті при відсутності когось іншого, в свій бік. І стверджувати це так, нібито домовленості були, навіть коли їх не було. В цьому була головна проблема. Чому не хотіли, щоб була зустріч один на один. Але знову-таки, питання ж не в тому, як веде себе українська сторона. Питання в тому, що ключі від миру і війни знаходяться от у людини, яка сидить в Москві. В цьому проблема. Тут питання, я хочу зазначити одразу, зараз я вибачаюсь, пане Нестор, що якщо навіть будуть домовленості один на один, закріпляти їх будуть з посередниками, тому що всі зрозуміють вже. А? Ви сказали, з посередниками? Франція, Німеччина, Сполучені Штати, Міжнародна організація ОБСЄ. Тобто там представники від цих могуть обговорити треки, а закріпляти будуть все одно через Що ключове зараз для української сторони? Чи ми точно не готові поступити? Припинення вогню.
Це головніша тема. Пункт, з чого треба починати. Повернення, воно в всіх 6 протоколах, які є. Тому що ми маємо припинити гибель військового персоналу і мирних мешканців по обидві лінії, боки лінії фронту. Тому ну, це ж я далі йде гуманітарне питання. Окей, добре. Про референдум вчора президент говорив. Так, про референдум ми це вперше ми почули з його вуст, про взагалі про таку можливість. Давайте послухаємо президента і потім будемо обговорювати, з якими питаннями ми зможемо вийти до людей, якщо готовий. Синхрон про референдум. Щодо державного референдуму, я вважаю на сьогодні, що це має бути найголовніше питання, яке в нас сьогодні є. Я вважаю, що це ситуація на Донбасі. І я впевнений, що через деякий час, тому що у нас декілька планів, А, Б, С, ми про це говорили, щодо припинення війни і повернення наших тимчасово окупованих територій і людей, ми представимо на розсуд суспільству саме референдум з такою тематикою. Це один може бути з планів, якщо не спрацює інший. В будь-якому випадку зради ніякої не буде, я гарант Конституції. Пане Олексію, яке це може бути питання? Чи просто, я хочу почути, яке це може бути питання? Це може питання про особливий статус Донбасу? Чи ми відмовляємося від Донбасу? Яке можливе питання? Ви не може бути відмови від Донбасу, тому що це заборонена Конституція. І президент це підкреслив. Там не буде жодних питань про зміну територіальної цілісності або конституційного устрою країни. Скоріше за все, президент Зеленський захоче легітимізуватись додатково перед обличчям міжнародних партнерів, того самого Путіна, з яким, тобто сказати, що ми бачите думку моєго народу. Я виконую його. І він поставить питання, скоріш за все, так, наприклад. Я фантазую, я не знаю. Я розмірковую. Чи голос? Підтримуєте ви введення міжнародного контингенту, наприклад, на лінію розмежування, да, миротворців? А чи підтримуєте ви виконання політичної частини Мінських угод? Може бути спочатку, а потім безпека. Я можу зазначити, що ситуація, коли кордон, а потім вибори, а потім кордон для нас неприйнятна. Це зазначено. Спочатку повний ефективний контроль України, а потім проведення виборів. Смотрите, я коротко з предыдущих наших двох тезисів, я уточню позицію по заробітчанам. В 13-му году було 3 мільйони заробітчан, 2,5 в Росії, половина, полмільйона в Європі. Сьогодні 12 мільйонів вместе з Росією. І, кстати, це біда, людей треба возвращати домой. Поэтому, когда мы говорим, что у нас подняли зарплаты, люди почему-то за этими зарплатами не вернулись. Пане Несторе, теперь я возвращаюсь к теме Донбасса. Я думал, что вы дадите несколько... Там была еще одна цитата и слова президента, где он говорил, что Франция и Германия несколько изменила свое отношение к России. Так было. И вы знаете, вот это самый серьезный, тревожный знак в вопросе перспективы регулирования мира на Донбассе. Президент сказал, я в течение года мир верну. И он мог это сделать. Он искренне мог это сделать. Парижский саммит был тому подтверждением. Давайте вспомним. Договорились встретиться в марте. Несколько повлиял ковид, но что заявляет Россия сегодня? Мы не будем вести никаких переговоров, пока не реализуются договоренности Парижского саммита. Мы видели, какую сбочку президент получил на саммите недавнем в Париже при встрече с Макроном и видеоконференции с Меркель. Мы видим, что Байден говорит с Россией об Украине и без Украины. Сегодня есть кластеры, так называемые, которые предоставила Германия и Франция для логистики реализации комплекса мер по Минским соглашениям. Президент сказал, что россияне відмовляються. Хто? Президент вчора сказав про те, що росіянам щось не подобається, чи вони відмовляються, чи вони не схвалюють Російську Федерацію. Так, да, але, к сожалению, і ми відмовились. Об этом президент не говорит. Що ми дали, извините, що дали ми теж свої такі зауваження, що Росія сразу это использовала и попыталась переиграть эту ситуацию. Вместо того, чтобы выступить с Францией и Германией единым фронтом,
Зеленскому удалось выстроить единоличный фронт и против Российской Федерации в рамках нормандского формата, и, мягко говоря, теряет поддержку в лице Германии и Франции. Что это означает? В 2019 году и Франция, и Германия, и даже Путин поверили в завершение этого конфликта. Все в этом заинтересованы, у каждого свои мотивы, но все хотели это закончить. И все понимали, вот есть новый президент, он выполнит то, что пообещал Порошенко, и не будет играться в эти игры, в какие играл Порошенко. Абсолютно неожиданно для всех Зеленский превратился в вопросах Минска и мира на Донбассе во второго Порошенко. И я вам сегодня уже могу сказать, к сожалению, очень категорично. При вас, пока вы при власти, к сожалению, эти 3 года, или если вы не уйдете раньше, а я ожидаю очень серьезный и глубокий кризис политический в октябре, в осенью этого года, вы не способны реализовать мир, и, к сожалению, это уже, извините меня, відповідь від влади, пане Несторе, буде одразу після реклами. Зараз реклами, швидко повертаємось. Бачимо, пане Мутине. Телеканал НТН, ток-шоу «Мир чи війна». Добрий вечір усім, хто разом з нами. Говоримо про 2-й рік роботи президента Володимира Зеленського в контексті теми Донбасу. Зараз остання фінальна частина. Пан Валентин Гладких, вам обіцяли слово перед рекламою. Будь ласка. Знаєте, я думаю, що варто було обрати Зеленського президентом, щоб почути від представників ОПЗЖ плач про розвал потужної антипутінської коаліції, свого часу створеної Петром Олексійовичем Порошенком. Давайте без образ, я вас прошу. Ваш це не образ, це констатація, це фактики, що зараз ми це почули. Якщо серйозно говорити, ну, то ви сказали, там, що цей Зеленський перетвориться на другого Порошенка. Ну, боюся, що ні, не перетвориться. Тому що Порошенка перший дуже плідно співпрацював з паном Медведчуком. І я думаю, що подальші ці плівки оприлюднять. І там ми побачимо багато цікавих ще моментів про характер їхніх взаємовідносин і як сформувалося те політико-правове поле, в якому на сьогоднішній день Україна намагається захистити Донбас, свої національні інтереси зустріч і територіальну цілісність. Да. Так це пов'язано, тому що ми не в вакуумі сферичному існуємо. Да? Є ціла низка вже напрацювань, є конфігурація, в якій нинішня влада повинна діяти. Вона не може сказати так, що давайте те, що так, все було раніше, пане тепер не актуально. Я вас дуже прошу, я вас попереджала, у нас дуже ми обмежені в часі. Хвилина. Те, що ви радили би зараз владі президенту Зеленському робити, аби досягти миру на Донбасі. Коротко, прошу і тезово. Для того, щоб радити президенту, у нього є Арестович. А я можу сказати лише одне, що попри зусилля української влади, і нинішньої, і теперішньої, і, на жаль, мабуть, і майбутньої, ключі від вирішення цього конфлікту лежать винятково в Кремлі, в Москві. І єдиний спосіб, це, власне кажучи, цього досягнути, це зробити так, щоб ну, у росіян змінилися геополітичні пріоритети, чи вони втратили потужність, чи механізми для того, щоб вони відмовилися від цієї авантюри. І лише тоді ми можемо досягнути своєї мети. А покладати відповідальність на Зеленського, на Порошенка за те, що вони не врегулювали конфлікт на Донбасі, от серйозно, можуть дорікати безліч речей. І першому, і другому, але точно не тим, що вони не врегулювали конфлікт на Донбасі. Бо це точно поза межами їхньої, взагалі, не те, що компетенція, взагалі, в принципі, спроможності. Ну, зрозуміло. Почули, пане Олексій. Я би, якщо казати про пораду, я б сказав, що це стосується не тільки Донбасу, а й всієї політики Зеленського. Його головна сила в тому, що він не такий, як Порошенко. І чим більше він буде нагадувати Порошенка в діях, в словах, в усьому іншому, тим гірше для нього. Тому що можна розводити руками, що ну, такі обставини, я не можу не бути другим Порошенком. Але люди його голосували за нього саме тому, щоб змінити ту політику, яка була до нього. Дякую, що чуєте питання, пані Олена. Для того, щоб говорити про кінець війни, давайте повернемось на початок і згадаємо, хто цю війну розпочав, або точніше, за яких умов, обставин і на якому ґрунті ця війна розпочалась. І закінчуючи її, потрібно знищувати те, що дало можливість розвиватись в такому ставленні Росії до нас.
знаєте, підтримувати якийсь комплекс меншовартості, спекулювати на питаннях мови, спекулювати на наших територій, відхопити собі частину територій і зараз займатися такою пропагандистською діяльністю. Зеленський – це точно не Порошенко. Зеленський не йшов владу, щоб захищати власний бізнес, людей, які його оточують, і власні інтереси. Він поставив на це все. І для нього це питання власної честі і гідності. Тому говорити про те, що він нічого не робить, або нічого не досяг, або порівнювати з кимось попереднім, ну, це, як мінімум, непрофесійно. Зараз розвивається трек нормандського формату, мінських домовленостей, окремої зустрічі з президентом Росії і подальшого поглиблення відносин з Сполученими Штатами. Я думаю, що це як мінімум 4 важливих можливості, які дадуть нам в результаті те, на що ми сподіваємося, а це мир. Дякуємо. Пані Королевська. Дякую дуже. Ви знаєте, якщо кажуть, що посоветувати Зеленському, от він сказав то, что, наверное, хочется подписаться до сих пор каждому из нас. Я точно не боюсь принимать сложные решения. Я готов терять свою популярность, свои рейтинги. И если будет нужно, я без колебания готов потерять свою должность, чтобы только наступил мир. Поэтому хочется пожелать ему проявить политическую волю и сделать все, что от него зависит, от него так же, как и от нашего украинского парламента, зависит очень много, чтобы тот ключ от мира, который находится в России, все-таки был сегодня применен у нас в Украине, был восстановлен мир. Пане Ярославе, що для цього треба, щоб ключ від миру був у нас? Коли пан Зеленський коментував цю тему, дуже багато звучало. Я бачу, я планую, ми хочемо. Я дуже хотів би, щоб у нашої влади за 2 роки точно був чіткий план, як ми плануємо на своїх умовах завершити війну. Це дуже важливо. А ми в «Голосі» цей план представили, план холодної деокупації. І багато речей там зараз співпадає, те, що ми бачимо, використовуємо, і це добре. Я пам'ятаю, там точно перший етап, з яким, знову ж таки, я бачу, що зараз згодна влада. Це перший етап, це всеосяжне припинення вогню. Давайте будемо відверті. Воно неможливо, якщо ми не будемо мати дуже сильної міжнародної підтримки. Тому я сподіваюся, що цей план буде. І я дуже хочу, щоб навіть сумнівів, навіть у різних політичних сил не було щодо того, що ми втрачаємо хоча б 1% цієї міжнародної підтримки. Якщо у нас буде, якщо ми досягнемо зупинення вогню, всеосяжне припинення вогню, я думаю, що далі треба рухатись крок за кроком. Ми тут вам допоможемо. Пані Євгенія, чи є план? Ваш план. Ви знаєте, дуже добре, що представники ОПЗЖ визнали, що ключ знаходиться в Кремлі і в Москві. Це, по-моєму, тягне на новину. Тим не менше, Зеленський що важливого зробив, так, в цій темі? Перше, він зробив те, що його команда не грається темою війни, знаєте, щоб розпалювати якусь ворожнецю, хтось ватники, хтось патріоти, хтось недопатріоти, якусь вигоду в цьому шукати, як робив Петро Олексійович разом з Медведчуком там, в цих своїх вічних переговорах. І, знаєте, якщо за цей період було оце от там 6 місяців, чи скільки воно тривало, це найдовше перемир'я, то я вірю, що інше також можливе. Але точно цей мир не може бути на принизливих для України умовах. Тому, знаєте, маємо гідність і працюємо все-таки для того, щоб наша Україна була суверенною і мирною. Гідність – це тоді, коли не гибнуть наші українці. Да. Це тоді, коли не страждають наші люди. А вони страждають вже 7-й рік. Живуть в бомбосховищах. І це не гідність, коли не можемо їх сьогодні захистити та підтримати. Пане Шуфрич, резюме. Ви говорили, що президент не хочет унижать Украину. Но когда он был кандидатом и в первый месяц своего президентства и на Парижском саммите, он сказал, альтернативы миру, кроме как реализация Минских соглашений, нет. И, но у него не хватает воли. Это я цитирую президента. Все, что вы сказали, президент хочет, мои намеры, все сделать. Это еще хорошо было бы 2 года назад. Он пообещал вернуть мир в Украину за год. Прошло 2, а мы еще дальше, чем были в 2019 году. Мы еще дальше от мира и завершения конфликта на Донбассе, чем были в 2019 году. Должна быть проявлена воля реализовать Минские соглашения, но я боюсь, что и тех союзников, которые уже еле-еле терпят эту ситуацию в Украине, Францию и Германию, мы в ближайшее будущее
тоже потеряем. И я еще раз, к сожалению, моему глубокому сожалению, вынужден констатировать, что мира при Зеленском в Украине не будет. Конфликт при Зеленском завершен не буде. Зрозуміло, пане Олексію. І якщо вже згадували всіх, про Мінські угоди, то ще можливо в такій послідовності їх виконують. Президент сказав, що альтернативи Мінським угодам поки, на жаль, нема. Тут питання в наступному, що найближчі декілька місяців відбудеться багато подій, які змінять взагалі всю архітектуру безпеки в Європі. Піде Меркель до вересня. І в Мінських домовленостях залишиться лише єдина людина, яка їх підписувала, це Путін. Або благословляла, скажімо так. Французи вже не ті, німці зовсім не ті. Невідомо, як вони себе поведуть. Да, американці не ті, і у нас інший президент. Друге, виясниться зараз, з'ясовується з Північним потоком. Да, ні, що буде? Щойно от повідомлення надіслали, що американці ввели додаткові санкції проти 13 російських компаній і суден, які беруть участь в Північному потоці. Це такий будівництво, це такий реверанс Путіну перед зустрічю з ним. Багато що визначить результати зустрічі Путін-Байден. Потім навчання російське, які Росія ж не вивела війська з кордонів наших, а з липня почне повертати ще, тому що російські білоруські навчання стратегічні, вони на перші два тижні вересня, і багато військ ще поїде. Ця ситуація буде, і потім вибори в Госдуму Російської Федерації. От в жовтні стане ясно, що з Мінськом і куди ми взагалі прямуємо. Ну, щодо результатів Паризького саміту, наприклад, або відсутності підтримки, ну, у мене зовсім інші дані, але ми з паном Шуфричем відомі тим, що у нас різні дані з Європи, з європейських столиць поступають. Мені сказали по внутрішній комунікації, що результати блискучі, що Франція повну підтримку і намагається обігнати, випередити Німеччину в нормандському форматі, саме тому вона щиро нас підтримує. Просто президент сказав про те, що підтримка від Німеччини, Франції, які, скажімо так, беруть в цьому участь. Не знаю, подивимося, як воно буде. Ну, я ж на кожній зустрічі присутній, я б не сказав, що послабилася підтримка. Тут питання скоріше в іншому. Що Франція і Німеччина змагаються за те, хто буде паровозом в Європі за декілька місяців. І там різні позиції стосовно врегулювання в Україні, але це вирішиться найближчим часом. А щодо підтримки як такої, інституціональної, то це підтверджено величезною кількістю відповідних заяв їх МЗС, парламентів і так далі. Я звиняюсь, сила должна бути духа у президента. Зараз у нас 10 секунд, ми можемо президента не буде сили духа, мира в Україні не буде. Нестор, при цьому уваженні. Чому ви не сперечались під час ефіру? Ось це головне питання. Дякую всім, хто сьогодні завітав до нас. Дякую дуже вам за те, що ви сьогодні були разом з нами. Дякую нашим глядачам. Це «Мир чи війна»? Катерина Лисенко. Мене звати Юрій Бібік. Так, я бажаю миру нашій країні. До зустрічі наступної п'ятниці, 21:30. Дякуємо, колеги.